Депутати міської ради проголосували за програму розвитку міського електротранспорту, а також відмовились прийняти кінотеатр «Іскра» та Миколаївську ТЕЦ у комунальну власність міста. Що ще встигли за дві години, які тривало засідання 52-ї сесії, знають кореспонденти МСН. Це вже друге засідання 52-ї сесії міської ради 7-го скликання. Напередодні депутати не підтримали проєкт рішення розвитку «Миколаїв-Електротрансу». Не вистачило голосів. Повернутися до розгляду цього питання запропонував Сергій Шульгач. Я розмовляв з багатьма депутатами, програма не була утверджена в зв'язку з тим, що стояли суми. Ну, наприклад, на 19-й рік там стояла сума десь 200 з чим-то мільйонів. Понятно, таких грошей в місті немає. Я просил бы все-таки вернуться к программе, там, где стоят цифры, озвучить, что сгідно с бюджетом, і все-таки прийняти цю програму. Програма передбачає фінансування підприємства з міського бюджету на суму 204 мільйони гривень. Однак при перерозподілі бюджетних коштів на розвиток електротрансу в цьому році передбачили лише 10 мільйонів. У мене є пропозиція цифру цю увеличити до 50 з місця 240. Хорошо. Голосуємо? Да, у разі у цій табличці, в цій ячейці, прошу винести на голосування. Міський голова включив це питання до порядку денного, і депутати підтримали його 29 голосами з другої спроби. Повернутися до ще одного питання, яке не пройшло під час засідання сесії у вівторок, 25 червня, запропонував депутат Ігор Дятлов. Йдеться про включення до комунальної власності міста Миколаївської ТЕЦ. Я би просив вас, Олександр Федорович, ще раз повернутися до питання ТЕЦ. Давайте мы дадим хотя бы надежду этим людям, что городская громада не бросит это предприятие, не даст возможности его приватизировать и разграбить. Оно буде все-таки знаходитися в нашій комунальній собственності. Ігор Дятлов нагадав, що у 2017 році при подібних обставинах місто включило до комунальної власності підприємство «Облтеплоенерго», таким чином врятувавши опалювальний сезон в Миколаєві. Уже літо. У нас готовят сани с лета. Так вот, уже нужно готовиться к отопительному сезону 2019-2020. Подготовиться к отопительному сезону городу Николаеву без ТЭЦ будет крайне сложно. А учитывая то, что там задолженность по заработной плате уже несколько месяцев, мы можем получить ситуацию, при которой город Николаев может быть не готов к отопительному сезону. Світлана Таранова запропонувала працювати за порядком денним, а вже потім включати для голосування додаткові питання. Олександр Федорович, давайте хоч раз попробуємо працювати по повестці. У нас залишилось 9 питань. Давайте проголосуємо їх і будемо повертатися до інших. Наша фракція не буде голосувати за внесення питань, які вже проголосовані, в повестку до розгляду цих 9. Міський голова нагадав, що це питання входило до порядку денного, однак не знайшло підтримки на попередньому засіданні сесії. Я вважаю, що це питання, воно є важливим і принциповим не для того, щоб показувати всім, що ось у нас тут така позиція. Я вважаю, що це дуже важливе питання, аби до нього повернутися. Якщо в нас є кворум сьогодні 35 депутатів, то зараз, якщо ми будемо в кінці, в нас же буде знову 25. Після тривалих суперечок депутатів Олександр Сенкевич виніс питання Миколаївської ТЕЦ на розгляд. Однак для того, щоб воно пройшло, не вистачило одного голосу. Тільки 22 народних обранця підтримали взяття на баланс міста колишнього кінотеатру «Іскра». Міський голова від голосування утримався, зазначивши, що підтримає цей проєкт рішення лише в разі, якщо колишній кінотеатр місту передаватимуть належному стані. Далі конструктивної роботи не вийшло, і Олександр Сенкевич оголосив чергову перерву в сесії. Третє пленарне засідання відбудеться у четвер, 27 червня. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков для МСН. До 10-ї години ранку. Завтра чекаю всіх.